Вітаю вас, дорогі долиняни. Сьогодні продовжуємо наш діалог з громадою. Дуже приємно, що є висока активність. Є багато запитань, і вже в нас є в цьому випуску навіть ювілейне 500-те запитання. 515 у нас є вже запитань. І це дуже добре, бо значить, люди не байдужі. Їм не байдужі питання, проблеми і доля нашої громади. Лілія, шановний пане мер, дітки з нашого ТЕБ повернулися до навчання. Є таке прохання, чи не може міська рада подумати, як компенсувати доїзд в школу приміським транспортом, оскільки проїзд значно подорожчав. Кілька років тому всім дітям в школі робили проїзні квитки, і діти їздили безкоштовно. Можна компенсувати хоча б 50%, як учнівський квиток. Не у всіх школах є 10-11 клас. Дякую. Пані Лілія, відповідно до закону, ми здійснюємо безкоштовний довіз учнів в межах освітнього округу. Тобто проблем немає. Там, де є в нас школа, де в нас є ліцей, 11 класів, і за ним закріплений певний освітній округ. І в інших населених пунктах, де діти є, доїжджають до цього освітнього округу, ми здійснюємо довіз за свій кошт. Батьки, безумовно, мають право, відповідно до законодавства, обирати будь-який навчальний заклад. Але це тоді питання батьків. Якщо вони за межі освітнього округу везуть дитину, це питання їхнього. Вже їхні питання, як доставити дитину, довести до іншого навчального закладу. В межах освітніх округів ми чітко виконуємо закон і довозимо учнів за свій рахунок. Іван Солуків. Питання щодо ремонту доріг, що в Яворові і Солукові зробили по 50 метрів. Я не можу точно сказати, по скільки метрів зробили, але зробили те, що могли зробити. І дякуємо, що знаходимо можливість в цей час робити хоч якимись участками. Комісія перед тим, як робити дорогу, виїздила разом із профільними заступниками, старостами, де є старости, де немає, значить, були інші люди, депутат по округу, і визначали, які найгірші місця, де зробити. Також визначали, чи це буде ямковий ремонт, чи кусок дороги капітальним ремонтом. Як комісія визначила, так і ремонтують. Як старости і депутати по округу вважали за потрібне, давали такі пропозиції, так ми до них і дослухались. Але оцінки можуть бути різні, і це не дивно. Олег, по вулиці Чорновола ліхтарі світять, але на дорозі нічого не видно. Все тому, що провели заміну ламп з натріальних світлодіодні малої потужності 20 Вт. Ходити вночі неможливо, страшно. Також прошу замінити лампочки в кулях від музею до математичного ліцею, бо не всі кулі на опорах світять. За лампочки. Комунгосп проводить закупівлю, будемо міняти. Щодо того, що ходити вночі неможливо, страшно, не потрібно вночі ходити, я думаю. Після 23-ї години у нас в державі на території громади діє комендантська година, тому не рекомендую нікому вночі ходити. Не ходіть і не буде страшно. Щодо вулиці Чорновола, ліхтарів, потужності і так далі. Зараз мені важко прокоментувати, ми з'ясуємо це в Комунгоспі, але точно цього року не проводились заміни одних ламп на інші. Вони вже світять не перший та якби рік. Можливо, якісь не та вийшли з ладу. Марія, коли вже буде вмикатися світло на Малій Турі? Чи вам не вигідно, щоб люди ходили при світлі? І в Малій Турі, і в інших селах громади починаємо вмикати світло приблизно там з 20-ї години, коли закінчується світловий день, і до 23-ї. Малій Турі точно світить, сам бачу. Денис, рано в 5:30 йду на роботу, на вулиці світла немає. Як мені безпечно добиратися, якщо світло не вмикається? Вже пора вмикати з 5-ї до 7-ї. Я також зверну увагу Комунгоспу, але і ви можете напряму звертатися чи до Комунгоспу, чи до профільного заступника.
Так, зараз стає темніше, і ми вмикати будемо, реагувати на це. Анна, економія не приведе громаду до процвітання та кращого життя. Потрібно робити все для того, щоб не закривати заклади і скорочувати працівників, а як зберегти це все і накопичити. Спробуйте зберегти і при можливості зробити нові надбання. Дякую, пані Анна. Не думайте, що хтось не вважає так само. Зараз непростий час в державі і в громаді, зокрема, для того, аби можна щось робити. Найперше, дуже добре, аби закінчилась війна і аби мали мир. Тому дякуємо всім захисникам і Збройним силам України, що роблять максимально для цього. І ми також допомагаємо. Щодо закриття, і там скорочення. Значить, ми на нинішній день скоротили тільки апарат міської ради. Ми не закрили жодного закладу. Тому ці дописи, вони є більше такі, мені здається, направлені на якісь там сформування негативної якоїсь думки, а не відповідають точно реальності. Ми зменшили апарат на 29,5 штатних одиниць. Це, грубо говорячи, майже 30 людей. Ми не закрили жоден заклад. Хоча всі розуміють чудово, що, наприклад, мережа освітніх закладів у нас далека від оптимальної. Тут мова не йде про закриття будь-якого закладу, але до його реорганізації. Там з 11 класів, з ліцею на гімназію 9 або на початкову школу в селах. Бо не в кожному потрібно 11 класів в селі. Тому питання дуже дивне, і це навіть не питання, а більше якась така репліка. Ви спочатку проаналізуйте ті речі, які ми зробили, ми про них завжди говоримо, а потім щось подібне пишіть. Ірина, доброго дня. В нашому місті дуже багато безпритульних собак. Погано тваринам і небезпечно людям і дітям. Існує ГО «Дружня лапа», яка своїми силами допомагає злаштуванням тварин, стерилізацією, лікуванням. Пропоную співпрацювати з «Дружньою лапою» і поступово довести це питання до європейського рівня. Можливо, організувати притулок для тих тварин, кому не вдасться знайти дім, фінансово допомагати з утриманням і так далі. Дякую, пані Ірина, що хвилюєтесь за тварин. В тому числі громадська організація «Дружна лапа» в нас працює, і, можливо, ви не знаєте, але ми її фінансуємо. Ми приймаємо щороку програму фінансової підтримки, і там більше 100 тисяч щороку ми виділяємо цій громадській організації на здійснення заходів. Тому ми, звичайно, продовжимо цю роботу в умовах воєнного стану. Зараз є вичерпний перелік тих видатків, які можуть здійснюватись з бюджету. Видатки на такі речі не можуть, на жаль, здійснюватись. Там тільки є певний вид на закупівлю медпрепаратів для стерилізації і на закупівлю харчування. Це ми зробили і вже профінансували. Якісь інші там відлов і інші речі не можемо. Зараз ми трошки перебудовуємо цю роботу і доручаємо це вже робити безпосередньо нашим структурам в межах програми благоустрою. До управління благоустрою ми буквально там декілька днів назад спілкувалися з керівником громадської організації, знаходили шляхи, як би цю роботу продовжити і вдосконалити. З профільним заступником провели нараду щодо облаштування притулку. Буде пропозиція закладати в бюджет на наступний рік, щоб ми такий притулок нормальний облаштували. У нас на території комунгоспу є. Назвати його нормальним, якось язик не повертається. Треба зробити так, як в цивілізованому світі. Для цього треба закупити там огорожу, сітку і так далі, змонтувати земельну ділянку, відвести і тому подібне. Тому закладаємо. Пропозиція буде закласти кошти і цю роботу зробити. Я сподіваюся, що депутати підтримують, оскільки це не є питанням розпорядження міського голови, а це є рішення сесії. Така пропозиція буде. Валерій, доброго дня, пане мер. Ви чули про інцидент з Василем Шикарем з поліції? Надіюсь, міська рада прийме міри сесії, а не
закриє тему і буде контроль, що коли не провів, в тій ситуації поліція бере на себе воєнний час обов'язків, хай ліпше згадують 13-й рік, Майдан реформи. Там не пройшла і так букви поміняли, і форма – це не реформа. Реформа поведінка має бути. Пане Валерій, наскільки мені відомо, головне управління Нацполіції в області за там, фактом проводить службове розслідування. Ну, коли буде якийсь результат службового розслідування, повідомимо. Микола. То на проспекті Незалежності 7 бібліотеку закриють, а приміщення буде використовуватися під корисні цілі. Надіюсь, є багато варіантів. Це питання з минулого разу. Ми на нього відповідали, що дійсно ми звернулися в Міністерство культури щодо об'єднання двох бібліотек, отримали погодження і цю роботу робимо. Іванка, Іван Ярославович, що будують біля Копійки на кольці на Болехівській зупинці? Виконавчим комітетом надано дозвіл на встановлення малої архітектурної форми. Вона там буде. Андрій, доброго дня, пане Іван. 20 вересня я був в заді редакції, свіча не прибрано, не покошено. Пане Андрій, значить, ми вивчали це питання. Під відповіддю обов'язково я попрошу відділ інформаційної політики прикріпити фотозвіт. Наша інспекція туди поїхала з управління благоустрою. Ну, як не дивно, але це питання більше районної ради. Калузька районна рада не передала громаді всупереч закону декілька приміщень. Це приміщення колишньої стомат-поліклініки, про що ми вже говорили. Це в тому числі і приміщення друкарні. Вони там розвели бардак. Обслуговувати приміщення не хочуть, прибирати не хочуть. Ну, це їхні приміщення, їхня територія. Ми, звичайно, звернемося зараз до них із претензією, щоб ну, або передайте громаді то приміщення відповідно до закону, і ми будемо там робити порядок, або отримуйте це приміщення. Ну, це ну, дуже дивно виглядає з боку голови районної ради. Отаке щось чудити. І приміщення не використовувати, не прибирати, не отримувати належним чином і порушувати закон, не передавати громаді. Ми постараємося там зробити елементарний порядок, хоча б навколо. Та, але от буквально вчора, після виїзду, мені цю інформацію подали, я подивився на, ну, на ці речі, і насправді дуже сумно, що так веде себе керівництво району. Дуже сумно. Іван, доброго вечора, пане Дирю. Ви вже мер з 2021 року. За цей період нічого нового не зроблено. У місті для громади ні качель, ні лавочок нових поставили, ні зупинки не обновляєте, ні тротуарів, ні покосом трави, ні дерева не обрізаєте. Ну, допис стосується того, що нічого взагалі не робиться. Ну, дуже оціночне, скажімо так, судження. Мені здається, що так, як зараз працює комунгосп і в плані покосу трави, і порізки дерев, в плані благоустрою, в плані ну, там, догляду за клумбами, квітами і так далі, давно так не робилося. Я можу оцінити їхню роботу лише ну, позитив. Ми почали ремонтувати дороги. В цих умовах воєнного стану мало які громади собі можуть таке дозволити. Так ми це робимо власними силами. Так це не просто знаходити ресурси, час, обладнання, матеріали і тому подібне. Але ми це робимо. І робимо багато чого іншого. Звичайно, будуть такі дописи і будуть такі, скажімо так, коментарі, бо не всім подобається міський голова. Комусь він стоїть поперек горла, та, бо ну, не дає можливості ні красти, ні інші речі робити, негативні. Тому, а люди, ну, дехто звик багато років таким займатися. Тому так, будуть незадоволені, але міський голова, я вже раніше де сказав, я не дівчина на відданню, щоб всім подобатись. Ми маємо робити ті речі, які маємо робити.
які від нас вимагає закон, держава і люди. І ми це будемо робити. Робимо. Різні відгуки будуть, і це нормально. Я переконаний, що переважна більшість долинян бачить, що ми робимо в плані благоустрою також. Все перелічувати не буду, бо практично в кожному випуску був в своїй інформації на офіційному сайті, на сторінці, в групі, в соцмережах ми інформуємо про ті роботи, які зроблено. Хто не лінується, спокійно може подивитися, або слідкувати, або погортати стрічку і побачити, що зроблено в місті за цей рік, за півтора. В умовах ковіду, в умовах війни і так далі. Але це вже не про це. Петро, доброго дня. В мене є проєкт для комплексу на стадіоні. Старий знести і зробити з такого матеріалу, як АТБ, епіцентр, і зробити нового. Ружу пора на стадіоні, ті плити валяться, думайте щось. Дякую, пане Петре. У нас проєкт також такий був. І це, скажімо так, не треба там вищу математику вчити, аби зрозуміти, що це старе, що валиться. Найлегше розвалити і побудувати нове. Ми подавали його на Державний фонд регіонального розвитку, щоб отримати фінансування. Всі ви чудово розумієте, що в державі війна і ніхто таких коштів не дасть зараз з державного бюджету. В місцевому, на жаль, також на нинішній день немає такої можливості, але проєкт є, він готовий. Тільки, я сподіваюся, закінчиться війна. Всі ми хочемо, щоб це було якнайшвидше. І ми в тому числі будемо робити питання, вирішувати питання цього павільйону, який насправді там валиться. Ми також хочемо зробити нормальні бігові доріжки і огорожу навколо стадіону. Безумовно, це буде питання часу. Денис. Станом на 20 вересня на сайті Прозоро від Комунгоз проводиться закупівля світильників і ламп. Чому в критеріях вказано обов'язковість холодного світла? Холодне світло негативно впливає на людей. Потрібно закуповувати з теплим або нейтральним світлом, а не холодним. Також питання до цокольних ламп. Чому така маленька потужність тарифувати? Вони не є аналогами. Натрієвих світять слабенько. Прошу, щоб закупляли 50 Вт лампи і буде багато яскравіше, бо прямо зараз такі малопотужні лампочки по всьому ОТГ включені. Денис, я порекомендую вам, зверніться в Комунгоз, в підрозділ, який в нас займається електропостачанням. В принципі, ви знайдете відповіді на свої питання. Мені зараз важко оцінити вашу пропозицію, там відповідає вона, не відповідає певним нормам, будівельним, санітарним і так далі. Якщо фахівці виставляють такі умови на Прозоро, в закупівлях, значить вони відповідають тим критеріям, які мають бути. Якщо щось не відповідає, будь ласка, звертайтеся, я думаю, ми вирішимо це питання. Уляна, пане мер, мешканці будинку Грушевського 28 вже цілий рік очікують, аби на стороні нашого будинку встановити ще дві стовпи ліхтарів. Питання двору Грушевського 28-30 дуже багато стоїть. Ми там зробили багато. Якщо ще потрібно, зараз дам доручення управління благоустрою, щоб пішли, оцінили. Але мені здається, що так, як той двір зроблений, так мало дворів в долині зробили. Юрій, пане Дилів, хто використовує приміщення старого м'ясного? Найдіть власника, хай щось робить, хай вставить двері, вікна в старому м'ясному, бо там як холодає, дощі збираються, бичі місце розпивають спиртні напої. З'ясуємо, чи є це, звичайно, це приватна власність. Зараз мені важко сказати, з'ясуємо, хто. Звернемося, щоб привели у відповідність. Дякую. Дмитро, коли заберете клумбу на дорозі в будинку Грушевського 28А? Зараз мені навіть важко сказати, треба забирати клумбу чи не треба забирати. Треба, щоб туди машини попри сам будинок їздили чи не треба. Можливо, там є інша проїжджа частина, де нормально їздити машини. А в дворі мають гуляти дітки і менше машин.
Але зараз я дам доручення управлінню благоустрою, нехай з'ясують, що там за проблема. Григорій, доброго дня. У місті є багато приміщень. Непогано було б зробити в ОТГ «Долина ПТУ», таке як брошню, заключити договір з брошнюю ПТУ або стрийським ПТУ, щоб діти могли навчатись в долині, а не їздили, коли в долині був інститут, там, де суд, можна далі заключити договір з великими інститутами, щоб діти навчались в долині, а не їздили. В долині є багато старий табір біля Дружби, щоб могло ПТУ переїхати в долину до СААФ під інститут від НАТ. Дякую за пропозиції. Ми, в принципі, вивчали таке питання і говорили вже не раз. Хибне враження, що в нас є якихось багато приміщень стосовно таборів, там, де Дружба, і інших приміщень, ну, в принципі, це є приватна власність, а не комунальна. І друге, вони знаходяться навіть не на території Долинської громади, а на території Вигоцької. Колишнє приміщення до САФу – це також приватна власність, і міська рада не має до нього, на жаль, відношення. Щодо ПТУ, ну, питань немає. Можливо, і є попит зараз. Принаймні, був до війни точно на робітничі професії. Є в Калуші, є в Брошневі, є в Болехкові, є в Стрию, можна і в Долині. Тільки питання навантаження на бюджет. Хто це буде отримувати? Я думаю, воно не дуже просте. Принаймні, зараз, у воєнний час. Ну і питання приміщень. Немає, на жаль, в долині приміщень. Є приміщення колишнього суду в історичній частині міста. Ми звернулись до судової адміністрації. Там невідомо, ну, з якої причини перенесли суд. Нібито там був якийсь невідомий запах, неприємний і так далі. Але, ну, до нинішнього дня ми не маємо якихось достовірних даних, що там було і чи було взагалі щось. Ми звертали судову адміністрацію, щоб вони передали це приміщення громаді, ми готові якось використовувати його. Це питання, скажімо так, відкрите і дискусійне залишається. Михайло, пане Іван, що буде з судом, коли вернеться в Стару Долину, а приміщення віддадуть назад громаді під садок або щось інше в подобі освітньої діяльності? Подібне питання. Невідомо, чи повернеться суд в історичну частину міста. Навіть судова адміністрація зверталася, їм виділена земельна ділянка для будівництва приміщення суду, але, ну, з зрозумілих причин воно не будувалося і не буде зараз будуватися. Коли переїде з цього приміщення, де зараз знаходиться суд, важко сказати, але це приміщення садочка колишнього, і там все відповідає садочку, і є попит на те, щоб кількість місць в дошкільних закладах була більше, бо є черги. Тому я думаю, що там найбільше пасував би садочок. І, напевно, так колись буде. Ірина, доброго дня. Коли буде відремонтована дорога на вулиці Підлівче та частина вулиці позаду заводу? Уже було звернення від депутата вулиці. Там живуть люди. Дякую, пані Ірина. Живуть люди всюди. У всіх населених пунктах і всіх вулицях нашої громади. І в місті, і в 21-му селі. І відразу одномоментно зробити всі дороги, вулиці поремонтувати неможливо. Тому по черзі будемо, пам'ятаємо і за Підлівче, і за інші вулиці. Дорошенко Олександр. Пропоную ввести в міській раді посаду головного спеціаліста з внутрішнього аудиту. Бажаний результат не забариться 100%. Дякую. Є така посада. Або, принаймні, вона, можливо, не називається так, але внутрішній аудит у нас проводиться. І багато є вже пропозицій. Частину ми реалізували, частину, ну, можливо, в майбутньому реалізується, але є питання, які не залежать тільки від самого міського голови. Це питання депутатського корпусу, навіть внесення змін до структури, визначення там штатної чисельності і так далі. Був проект закону, який передбачав, або була пропозиція, щоб міський голова, принаймні на час воєнного стану, ну, сільський, селищний, міські голови могли визначати структуру тимчасово, штатну чисельність і так далі. Але, ну, на жаль, він не був підписаний, і вже остаточна редакція була зовсім інша.
і залишилось це на, ну, скажімо так, на вирішення депутатського корпусу відповідної сільської, селищної чи міської ради. Тому, ну, цю роботу ми робимо, але не все залежить виключно від міського голови. Іванишин Олег. Чи можна відновити тротуар на вулиці Лаврищева Полуванки від початку магазин «Троянда» до колишньої бази НГВУ? Тому що спуск крутий, машини летять донизу, люди, в тому числі і діти, мають йти по проїжджій частині. Дякую. Управлінню благоустрою та інфраструктури попрацювати, ну, логіка є в такому питанні, можливо, і можна буде. Попрацюємо. Дякую, Олеже. Іван, доброго дня, пане Дирі. В задній частині кінотеатру створилася секта. Вони мене пробували заманити туди. Я пішов туди, як вони кажуть, їхні зібрання. Прийшовши туди, побачив, як люди танцюють, як навіжені під російськомовні пісні. Ми не можемо допустити, що в нашій громаді діяла якась секта з невідомими намірами. Її негайно треба закрити, бо так скоро завербують півміста. Надіюсь, ви приймете міри. З'ясуємо. Невідомо мені про такі речі. З'ясуємо. Наш сектор оперативного реагування направимо. Олег, багато ліхтарів вийшло з ладу на трасі Р-21 по вулиці Обліски від кільця аж до повороту на Малотурю. Я їхав недавно ввечері від кільця, ну, принаймні сюди до проспекту світили всі. Туди далі до Малої Турі глянемо. Ну і це, в принципі, дорога Р-21 регіонального значення, це служба автомобільних доріг. Нею опікується. Але з'ясуємо. Дякую. А ще одне запитання від Ярослава. Доброго дня, Іван Ярославович. У мене є пропозиція спрямування коштів на геологічні дослідження в селі Новичка. Вулиця Новичка вздовж річки Сівка. На даній території знаходяться старіші австрійські законсервовані шахти Долинського соловального комбінату. Можливо, є сенс розвитку другого солота на Закарпатської області в Долинській ОТГ. Дякую. Дякую, Ярослав. Думаємо ми і над тим питанням. Насправді є дані розвідки, дані геології, ще не то, що з австрійських, там з радянських часів проводилося. І в різні періоди бурилися різні там свердловини різної глибини, в різних місцях. І там, якщо я не помиляюсь, є три родовища. Але тут декілька питань. Ну, найперше, солокомбінат знаходиться в державній власності. На жаль, фонд держмайна його не передає громаді, не продає, не відчужує в оренду, не здає і так далі. Тобто вкласти ми, зробити туди нічого не можемо, на жаль, в той майновий комплекс. Щодо можливості вкладати в розвідку і так далі, в принципі, можна, але це так, треба створювати своє якесь підприємство або якомусь це доручати. Треба отримати дозвіл Держгеонадр на якісь дослідження, на розробку і так далі. Отримання спецдозволу зараз точно неможливе. І, ну, це дуже непрості речі. Але ідея така є, і ви абсолютно слушно, ну, так якби зауважили, що поклади солі, ропи і взагалі робота в тому напрямку, вона є цікавою. Є інвестори, які, ну, зараз пропрацьовують варіанти, і до мене зверталися вже не один. Це і харківські компанії, і київські компанії, які розглядають тут можливість там ведення свого бізнесу, укладання коштів. Тому ми працюємо над цим питанням. Багато впирається в спецдозволи, в Держгеонадра і в фонд держмайна. Якщо на рівні держави це буде вирішено, то питання, скажімо так, рухнеться. На сьогодні все. Дякую вам за активність. Сподіваюся, що принаймні частина питань зможе бути вирішена. До нових зустрічей!